Spectral Extra 895. Це розчинник для тонування, що випускається у двох варіантах – у спреї та варіанті, готовому до нанесення за допомогою пістолету для лакування. Extra 895 використовується для з'єднання свіжо нанесеного шару безбарвного або акрилового лаку з наявним шаром. Розчинник слід наносити тонким шаром відразу після нанесення кожного шару безбарвного або акрилового лаку до утворення одномірного шару. Препарат також можна наносити лише після останнього шару. Extra 895 у версії для нанесення пістолетом для лакування наноситься так само, як і у версії спрей. Його можна наносити після кожного або після останнього шару лаку або акрилової емалі. Після затвердіння лаку залишається лише відполірувати місце з'єднання старого покриття з новим. Spectral – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.